Через новобудову, яка закрила вікна квартири, в помешканні стало сиро та темно, говорить власник Максим Чечерін. Через те, що з'явилася стіна, будівлі близько одна до одної розташовані, постійно накопичується волога після дощів. Волога йде у будинок. Я вже й вимощення нове зробив, щоб якось менше, але все одно після дощів волога йде у квартиру. З'являється грибок, діти починають хворіти. І я відчуваю, заходжу додому, відчуваю запах грибка. Власники нової будівлі не погоджували будівництво із сусідами. Відповіді від ДАБІ говорять, що все незаконно. Ми звертались вже у всі інстанції, але будівництво триває. Будівництво почали у листопаді 2020 року, говорить співвласниця квартири у сусідньому будинку. До цього тут були господарчі будівлі. Я з ним зустрічалась. Ми ще один раз зустрічалися з ним, коли він показав договір купівлі-продажу. Тобто він не дав не сфотографувати його, не прочитати, він в своїх руках показав, що щось є і все. І більше нічого немає. Якщо немає ніяких документів на цю будівля повинна бути знесена, скажімо так. Відповідно до відомостей з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, нежитлове приміщення розміром 75 квадратних метрів за адресою вулиця Потьомкінська, 30/3 належить товариству із обмеженою відповідальністю «Центр ТОП». Власник підприємства В'ячеслав Палій телефоном відповів журналістам Суспільного. Жодного стосунку до будівництва не мають. Після звернень мешканців сусіднього будинку на об'єкт виїжджали фахівці Держбудконтролю. Втім, до перевірки власники будівлі їх не допустили. У зв'язку з тим, що посадові особи управління не були допущені до перевірки, не були надані необхідні документи для проведення перевірки, були складені відповідні матеріали, в тому числі протокол про адміністративне правопорушення, то надано був припис про усунення порушень шляхом допущення посадових осіб управління та надання необхідних документів для проведення такої перевірки. Забудовник не погодився із рішенням Державного архітектурно-будівельного контролю та звернувся до суду, говорить Олексій Савчук. Після отримання рішення суду, яке набрало законної сили, управлінням будуть вже вирішуватись питання, взагалі від того, яке рішення буде. На будівництво за даною адресою дозволів не надавали і у департаменті архітектури Миколаївської міської ради. На будівництво об'єкта за адресою Потьомкінська, 30/3, містобудівні умови департаментом архітектури та містобудування не надавались. Відповідно, без містобудівних умов неможливо в законний спосіб виготовити проєкт і потім отримати дозвіл на проведення будівельних робіт. У разі доведення Держбудконтролем незаконності будівництва забудовник повинен буде зрівняти новобудову із землею, сказав Олексій Савчук. Валентина Гурова, Василь Філімон, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.